Усім привіт! Сьогодні 20 липня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві на Дегтярівському шляхопроводі. В цьому огляді будемо дивитися, які зміни відбулися на цьому об'єкті від нашої попередньої зйомки. Також, вже за традицією, підемо подивимось, що відбувається на вулиці Олександра Довженка, яка зараз теж капітально ремонтується. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Octopushion.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Ми знаходимося у Києві, Дегтярівський шляхопровід та вулиця Олександра Довженка. Від мого попереднього повного відеогляду тут дійсно відбулися дуже суттєві та разючі зміни. Але ті мої глядачі, читачі, підписники, хто пильно стежить за моїми шоцами та рілзами, а також за фотозвітами, які я час від часу викладаю у Інстаграмі та у Фейсбуці, ті вже більш-менш знають, що за роботи тут відбувалися останніми тижнями. Справа в тому, що я кілька разів тут проходив та проїздив повз. У мене, на жаль, не було змоги зняти тут повний відеогляд черговий, але я зафільмував кілька моментів на телефон, на відео, робив фото і це все викладав. Ну, а для тих, хто за цим всім не стежив, тим, я думаю, буде дуже цікаво подивитись те, що я сьогодні покажу, тому що дійсно зміни такі потужні. Спочатку розповім про головну приємну новину, яка тут сталася. Це нарешті почали переносити оці комунікації, інженерні мережі, які заважали розбирати частину мосту, яка ще залишилася стояти. Там 4 балки ще є, їх мають зняти вже незабаром. І от роботи тривають, ми бачимо, що частина цих кабелів, чи що там було, я не знаю, навіть вже зникла. Частина переїхала на спеціальні опори поряд з мостом, а лежить ще, якщо не помиляюся, 2 кабелі якісь, з якими теж щось зараз роблять. Ми бачимо оцю траншею, щось перекладають, щось перетягують, і знизу працює екскаватор, нагрібає розширення кругового заїзду-з'їзду. Про що ж нам каже факт переносу цих комунікацій? Це про те, що вже найближчим часом, якщо все піде за планом, то десь наприкінці наступного тижня почнеться підготовча робота до демонтажу останніх балок. І сподіваємося, що приблизно на вихідних наступних їх таки знімуть звідси та вивезуть. До речі, мені сьогодні розповіли, що балки, вони, я вам розказував, ті балки, які я бачив особисто, там максимальна вага була 70 тонн. Але, як виявилося, на балках ще за допомогою товщини плити була грузохилка зроблена, тому найважча балка тут заважила 76 тонн. Щоб ви розуміли, яка тут робота серйозна відбувалася. Але цю балку знімали вже у мою відсутність, тому я цього не бачив. Далі, як ви вже помітили, тут почали бурити палі для майбутнього шляхопроводу. Я також вам викладав у Інстаграмі з перепостом на Фейсбук секретні у лапках креслення, з яких ми бачили, що тут будується насправді не один новий шляхопровід, а 2. Тобто буде 2 окремі проїзди на 2 окремих мостових спорудах. Під кожен розтворок треба забурити було і буде ще по 22 палі. Я вам розповідав у коротких відео, що кожна паля має діаметр 1200 міліметрів. Вона забурюється на глибину. Ну от ми зараз бачимо тут розкритий котлован, але буріння було з оцього рівня, тому забурювалася паля на 13 метрів. Потім туди опускався каркас 11 метрів. Після цього заливалося 11 метрів бетону. А після цього вже збивалася оця верхня частина оголівки, розпушувалася арматура на 1 метр. Таким чином робоча довжина палі в нас 10 метрів і ще 1 метр на перев'язку каркасу на новий розтворок.
Розтворок кожного мосту буде П-подібний, те, що ви бачите по палях. На цьому боці забурено вже 26 паль, тобто 22 палі під один розтворок і 4 палі вже під наступний розтворок. Далі бурити не можна було, тому що тут ще стоїть міст. Зараз бурова бурить з того боку, і мені сказали, там теж вже забурили 22 палі і планують завтра завершити. Швидкість буріння паль тут середня 5 паль, але, як мені розповіли, рекорд був 6 паль на день, а менш за все це було 4 палі на день, ну а так в середньому 5. І ми бачимо, що хлопці вже працюють дуже і дуже жваво, і я думаю, що наступним тижнем ви можете мене запитати, а що хлопці будуть робити, коли вже не буде комунікації, а балки ще будуть стояти, от наступним тижнем вони будуть займатися розтворками. Тобто будуть робити десь завтра чи післязавтра під бетонку на цьому розтворку, потім в'язати каркас, виставляти опалубку і все це робити. А потім вже на протилежному боці вулиці Олександра Довженка. Також ви, певно, помітили, що буквально кілька хвилин тому внизу в котловані якісь люди ходили, щось міряли якимись приладами, потім працювали віброногою. Я запитав, хто це і що вони роблять. Мені відповіли тут хлопці, що це власна лабораторія групи компанії РДС. До речі, я вам не сказав, хоча ви це і так знаєте, але кожного разу я наголошую, де на якому об'єкті хто працює. Тобто тут і генеральний підрядник, і виконавець більшості робіт – це група компанії РДС. І от лабораторія групи компанії РДС тут проводила вимірювання щільності ущільнення ґрунту. Тут був переважно той ґрунт, що і був до цього, як почали розбирати міст. Але мені розповіли, що тут деякі розтворки, елементи розтворків старих, вони були заглиблені, хоча тут не було паль, так зване природне підґрунтя було, але на різну глибину були розтворки заглиблені, і тому довелося там дещо розкопувати і після цього ущільнювати. Тобто зараз, коли вже палі готові до в'язання каркасу під розтворок, перевіряли, що там навколо цих паль, і там, де треба було, ще трошки ущільнювали з допомогою віброноги. Це така цікава штука, ми її бачили, вона зараз стоїть. Зараз ми бачимо, як бурить палі біла бурова установка. Я не бачу поки що це за модель, але вона так само належить компанії «Спецпідземінжбуд», як і жовтий Бауер, який я показував у своїх рілзах та шотцах. Мене вже дехто питав у коментарях, а куди ж він подівся, чи він поламався, чи що з ним трапилося. Нічого такого, просто так було заплановано заздалегідь, тому що спочатку цю бурову призначали на цю роботу, але вона десь там не встигла звільнитися, і сюди заїхав Бауер, який тут оцю всю роботу на цьому березі, так би мовити, вулиці виконав. Після цього вже звільнилася біла бурова, і Бауер поїхав туди, куди він мав їхати раніше, а ця приїхала добурювати вже з того боку. Я не буровик, тому мені важко розібратися у нюансах, але мені сказали, що, наприклад, оця бурова, вона чимось відрізняється від Бауера, вона нібито більш потужна, оцей крутячий момент в неї більший, і вони взагалі розраховані під різні ґрунти. Це, якщо я встиг помітити, коли вона поверталася, Solmec. Не знаю, що це за марка, але щось подібне я вже бачив. Хто знає, можете мені написати у коментарях. Більш ми все ж таки зустрічаємо Bauer. Тобто тут така планова зміна складу працюючого відбулася, але робота продовжується. І все, що ви бачите отам, воно вже забурене, тобто 22 палі вже під один розтворок є. Ну, може, не повністю під розтворок, тому що ми бачимо, що це ще явно на цьому розтворку, але мені сказали, що там вже щось теж забурене. Ну, от зараз ми добре бачимо Solmec R940 модель. Хто знає щось про неї, можете в коментарях писати. Хочу трохи розповісти вам про параметри майбутнього шляхопроводу. Хто дивився креслення, які я публікував, ті вже знають, про що мова йдеться. А ті, хто не дивився, ще раз повторююсь, тобто тут буде два окремі шляхопроводи. Ширина загальна кожного з них буде складати 20 метрів з якимись сантиметрами.
На кожний шляхопровід буде уздовж стояти по 14 балок. Буде проїзна частина трисмугова 3 по 3 метри. Також буде велика, дуже широка частина для пішоходів та для велосипедистів. Велодоріжка займатиме, відокремлена від проїзної частини, 2 метри завширшки. І під пішоходів виділяється навіть трохи більше, 2 метри 25 сантиметрів. Також на кожній половині мосту буде ходити трамвай в окремий напрямок, тобто на одній половині в одну сторону і на іншій половині в іншу сторону. Поки я вам це розповідаю, ми бачимо, що бурова підхопила каркас і занурює його у обсадну трубу. Я поки що не бачу міксерів, але я вам розповідав, що 2 міксери йдуть на одну палю. Певно, десь незабаром під'їдуть, але вся підготовча робота під це вже проводиться. До речі, можливо, зменшення кількості паль на день до 4 це відбувалося через те, що сюди посеред дня дуже важко дістатися міксеру, і тому, можливо, були затримки саме з постачанням бетону. Я вже було розпочав вам розповідати про опори та розтверки, але, як в мене часто буває, десь відхилився від теми та загубився, тому повертаюся до цього питання. Як я сказав раніше, кожен окремий шляхопровід тут матиме П-подібний розтверок, який спиратиметься на палі, які ви зараз бачите. Старий шляхопровід теж мав П-подібний розтверок, але він був спільним, тобто один відкрилок в нього був з того боку, а інший відкрилок з цього боку. Ну, а тут кожен окремий шляхопровід П-подібну опору отримає. Основою устійної опори для кожного шляхопроводу, як і в старому шляхопроводі, буде потужна несуча підпірна стінка. Але для старого вона була зроблена за принципом збірного залізобетону, а тут буде монолітно виходити безпосередньо з розтверку і ще і додатково укріплюватиметься контрфорсами, спрямованими у бік насипу. На цій підпірній стіні буде бетонуватися ригельна насадка, на ній підфермники, на кожному підфермники кладеться балка. Балка довжиною 36 метрів, всього 14 балок, це я вже повторююсь. І за підфермниками буде бетонуватися шафна стінка. Все, як ми звикли. Крім цього, від підпірної стіни відходить відкрилок. З того боку він буде довший, триматиме насип. І з цього боку він буде коротшим, але все ж таки він буде. Як я зрозумів, якщо не помилився, то тут буде 2 бетонуватися окремі відкрилки, які будуть просто стикуватися на деформаційний стик. Перед тим, як перейти на інший бік решти шляхопроводу, давайте зазирнемо ще сюди, побачимо, що вже почали демонтувати облицювання конусу. Також звідси зрізали та скинули вниз наріжний блок, який тут огорожу, здається, тримав. Так само, до речі, і з того боку, бачимо, вже познімали частково, частково поосипалася ця бетонна плитка, яка облицьовувала конус. І здається мені, що минулого разу ще я вам не показував, що там навколо містечка дорожників теж зробили вже часткове розширення кругового з'їзду-заїзду. Якщо не помиляюся, то тоді ще цього не було, коли я тут повний огляд знімав, а я вам це показував лише на світлинах, коли тут гуляв по всей об'єкт. Ну що ж, тепер ми з цього боку все подивилися і можемо перейти на протилежний бік. До речі, ми бачимо, що вже все приготовано для бетонування палі. Тобто каркас занурений, там ще бурова трошки попорпалася з трубою. Я так зрозумів, що труба спочатку втискується в землю трохи глибше, ніж іде вибурювання, а потім її підняли десь на метр, на півтора. І опустили, як бачимо, вже бетонолітну трубу з раструбом. Коли я показував процес бетонування палі у своїх шотцах-рілзах, то хоча я показав, як опускаю туди бетонолітну трубу, але чомусь в мене такі деякі глядачі неуважні і запитали мене, так а що, вони просто туди без бетонолітної труби бетон ліють? Хоча ця труба, вона так була конкретно
показана у цих відео. Тому я ще пальцем покажу, що вона там є, і раструб стирчить, він підвішений до цього штоку чи штанги бурової. Отут ми бачимо, що через перевкладання комунікації вже зник один з двох раритетних стовпів, які я вам показував у попередніх оглядах. На цьому боці Дегтярівської, як бачимо, формально ще цей стовп існує, хоча з нього вже зрізали дерев'яну частину. І раритетні дореволюційні рейки, на яких навіть литвом якесь клеймо було викарбовано, вони поки що стирчать з цього схилу. Ви пам'ятаєте, я у попередньому та у позапопередньому огляді робив звернення до поціновувачів київської старовини, а також, можливо, до чиновників, які мають зберігати нашу історичну спадщину, стосовно того, щоб звернули увагу на ці два стовпи і або їх у музей якийсь передали, або хоча б до якогось приватного зібрання. Але такого, на жаль, не сталося. Я запитав у хлопців з групи компанії РДС, чи були якісь вказівки стосовно них або звернення, і що взагалі з ними планують робити. Сказали, що жодних вказівок не було, і, ймовірно, ці стовпи підуть десь у металобрухт. Це дуже шкода, тому що так ми ризикуємо втратити всю нашу історію поступово, і ніколи не дізнаємось, хто такі загадкові демідови, які там викарбовані на цих рейках, і взагалі, яка історія, звідки ці рейки тут такі цікаві взялися. Ще раз роблю останню спробу достукатись до тих, хто на це може вплинути, щоб зберегли оцю цікавинку місцеву. Ну що ж, ми бачимо, що тут поки що все завмерло, хлопці пішли на обід, а бетон десь, сподіваюся, вже їде. Тут я не знаю, що вам вже показати. Давайте ще раз подивимось на протилежний круговий заїзд-з'їзд і підемо вже прогулюватись вулицею Довженка. Як і на протилежному боці, звідки ми розпочинали наш огляд сьогоднішній, тут вже встановили колодязі. Це, ймовірно, система водовідведення, злива каналізація. І також терасами відсипали, це в нас буде заїзд. Вірно, отак, звідси будуть заїжджати машини на шляхопровід. Зараз екскаватор ще там щось доопрацьовує ретельно. Спускаємось на Довженко, дивимося ще в профіль, як виглядає розширення. Давайте ще зайдемо під рештки шляхопроводу. Подивимось на нього, чи не востаннє. І я бачу, що приїхав вже перший з двох міксер бетону. Це означає, що зараз буде відбуватися бетонування палі. Тобто наш похід по Довженка трохи відкладається. Зазираємо у обсадну трубу. Бачимо каркас там десь на глибині кілька метрів. І бетонолітна труба, якою подаватиметься бетон. Міксер заткує. Вже чуємо, як десь у глибині міксеру заворушився бетон, хоча ми його ще не бачимо. А тут хлопці тим часом перевіряють за допомогою спеціального пристрою глибину занурення каркасу, щоб все було чітко.
Весь час намагаюся вам показати процес бетонування якомога яскравіше та з близької відстані, забуваючи про те, що стояти там дуже небезпечно, тому що багато бетону летить на тих, хто навколо. І зараз я трохи такий крапчастий став. Але що робити? Заради вас можна і на таке піти. Ми бачимо, що вже перший міксер так швиденько все випорожнив з себе. Другого чекати не будемо. Йдемо дивитись на вулицю Олександра Довженка. Бачимо, що на протилежному боці розширені з'їзди-заїзди. Жодним чином не змінилися від того, як ми їх бачили минулого разу. Тут хлопці з КП БІМ-6, які на субпідряді у компанії «Київшляхбуд», санують та частково перевкладають зливову каналізацію на вулиці Олександра Довженка. Вже, як бачимо, зробили зворотнє засипання відкритої ділянки, де мінялася труба через те, що там кільця старої труби були дуже просаджені та зміщені одна відносно одного, і таким чином неможливо було туди стромити нову трубу 800-ку. Бачимо, вже є комутаційна камера, колодязь. Все підготовлено для того, щоб ущільнювати ЧПС і закривати цю ділянку. Ну а на наступній ділянці, де ми опускалися в шур, бачимо, наразі відбувається якась робота, проливають ґрунт водою. Також звертаємо увагу на те, що вже випрацювали майже всі труби 800-ки, які тут були складовані. Це означає, що вже робота завершена по каналізації, і незабаром сюди зайдуть дорожники з Київшляхбуду для того, щоб проводити до ладу проїзну частину вже на цій ділянці. Так, дійсно, я бачу, від того часу, як ми тут були, шурф ще продовжувався, тобто, як нам і казали, приблизно дві ділянки по 50 метрів довелося робити відкритим способом. Але зараз вже йде зворотнє засипання і на цій ділянці. Все майже завершено. Минулого разу я звертав особливу вашу увагу на нові опори освітлення. І зараз бачимо, між ними з'явилися сліди, що тут якісь траншеї були викопані, доставлені додаткові колодязі комутаційні та, відповідно, я думаю, тут все вже електрифіковано. Також раніше я вам ще не казав, що в рамках цього капітального ремонту вулиці тут приводять до ладу і наявні пішохідні переходи підземні. От бачимо, хлопці перевкладають сходинки сходів. Певно, будуть міняти плитку і взагалі робити тут красу. Зазвичай на такі роботи запрошуються якісь спеціалізовані субпідрядні організації, тому що робота вважається хоча й відповідальною, але не дуже масштабною, дрібною. Тут бачимо, теж демонтували все облицювання, і хлопці тут приводять до ладу все. Але, як бачимо, також, що перехід зараз функціонує. Ззовні ми бачимо, цей парапет вирівнюється під маяки з закладанням потужної металевої сітки. А коли ми повернемось на протилежний бік, там я вам покажу, що вже цю частину облицювали новою гранітною плиткою. І хоча я цього не знаю, тому не можу вам обіцяти, але не здивуюся, якщо в результаті вхід у перехід ще й накриють якимось навісом від потрапляння дощу. Зазвичай так останнім часом роблять. Отак гарнесенько все це
виходить. Дуже добре, дуже щільно, одна до одної підігнана плитка. Вона така глянцева, виглядає дуже і дуже приємно. Зараз я знаходжусь біля колишнього бліцпринту, якщо хтось ще пам'ятає таку типографію. І наскільки можу туди продивитися вперед, жодних помітних змін я там не бачу. Тим більше, що я вчора там проходив від самого метро і теж нічого примітного не помітив. Тому я думаю, щоб не витрачати сьогодні марно ваш та свій час, я туди не піду. Але наступного разу, а це буде, якщо нам пощастить, коли будуть знімати останні балки, тобто десь за тиждень, тиждень і кілька днів, можливо, туди ще навідаюсь, подивитись, може щось таки зміниться до тієї пори. Тепер ми знов повертаємось до шляхопроводу. І єдину відмінність, порівняно з попереднім оглядом, я бачу в тому, що машини почали перестроюватись на цей бік трохи раніше, ніж це було. Минулого разу це відбувалося десь отут приблизно. Туди лише громадський транспорт пускали, зараз тут всі вже їдуть. Тут бачимо, хлопці вже завершили проливання. Доволі, я так розумію, багато води пішло на цей шурф. І поки ми з вами гуляли вулицею Довженка, бачимо, що під'їхав другий міксер і вже доливають бетон у верхню частину палі. Тут бачимо вже знайомі нам зразки на дослідження. І вже вилучили бетонолітну трубу. Бетон йде безпосередньо у палю. Зараз ми з вами зайшли у містечко Мостовиків. Я вам розповідав, що тут окремі підрозділи групи компанії РДС. Є дорожній і є мостовий. Зараз ми в гостях саме у мостобудівельників. А отут у хлопців арматурна дільничка. Бачимо, рубається арматура. І якщо зважити на довжину оцих прутків, які нарізаються, то теж хлопці готуються до в'язки каркасу ростверків. І нарешті, чим би я хотів завершити сьогоднішній огляд, це показати вам таку цікаву штуку. Колись я вам подібне вже показував у 112-го мостобудівельного загону. Це пристосування називається пайл-катер або відкусювалка для паль. Вона складається з окремих сегментів, може розширюватися або звужуватися на різний діаметр паль. Що вона робить? Вона має гідроциліндри. До речі, у 112-го була вона не така, там були гідроциліндри наче дрібніші, але їх було більше. А тут вони такі потужні, але їх менше. Отут якісь або сталеві, або навіть твердо сплавні жала, які цими циліндрами вчавлюються у палю і відкусюють шмат її. Також з допомогою цього пристосування можна подрібнювати оголівки паль. І це, звісно, набагато легше та швидше, ніж рубати їх відбійником. Хоча все одно після цього ще хлопці відбійниками підчищають арматуру, підчищають якісь рештки бетону. Але це дуже потужна сучасна машина і добре, що вони все більше і більше з'являються в Україні. Тим часом нанизу ми бачимо, вже завершили бетонування палі. Міксер поїхав. Бурова готується переїхати на нове місце буріння. Виставляє під себе секції обсадних труб. Я так думаю, що сьогодні, можливо, вона ще одну палю забурить, тому що часу у нас
початок п'ятої. Хлопці ж працюють до сьомої, так що ще 3 години в них є. Як бачимо, чіпляє на себе шнек. Це означає, що дійсно зараз буде буритися. І ледь не забув розповісти вам про один невеличкий, але важливий заключний процес при влаштуванні палі. Ви, певно, помітили, що коли борова чіпляла свій інструмент, то обсадна труба ще стирчала з палі і всередині був бетон. І от поки я дійшов до середини мосту, борова наїхала на трубу і витягнула її з ґрунту, а екскаватор одразу ж засипав свіжозабетоновану палю. Таким чином вона буде там десь на глибині під піском покоїтися, застигати до того часу, поки її знов не розкриють та не почнуть розбивати оголівок. Чому цей процес важливий? Тому що, на жаль, мені розповідали боровики, бували такі випадки і неодноразово, коли або забували вилучити своєчасно трубу, або не встигали через щось, її прихоплював бетон, і після цього її було майже неможливо вилучити. Ну, якщо там десь верхня частина, то ще якось можна там потім розбити в ній бетон цей, але це вже буде зіпсована паля, її треба переробляти. А якщо труба десь на глибині, то це вже все. А треба сказати, що ці труби, вони дуже-дуже дорого коштують, щоб їх отак забувати у палі. Тому це все було зроблено просто одразу. І ще один момент, коли витягається труба, коли після цього засипається паля піском, то верхній шар бетону, він забруднюється ґрунтом. І це ще одна причина, чому ці оголівки паль, коли розкопують, то їх зрубують для того, щоб звільнити арматуру. Не пройшло і 10 хвилин, як ми бачимо, борова вже повністю склалася до буріння і розпочала роботу. Екскаватор її розчистив майданчик. Як я і думав, ще одну принаймні палю вона має встигнути зробити за сьогодні. Це вже ми явно бачимо, що паля піде в оцей розтворок, який зліва від нас знаходиться, а не в той, де вже, я так розумію, всі палі забурені. І нарешті вже зовсім на завершення цього огляду ми бачимо, що поки ми перебували на протилежному боці вулиці, то хлопці вже тут у котловані почали будувати опалубку для підбетонки. Я ще з того боку придивлявся, що ж там таке вивантажує вантажівка, але не міг зрозуміти. Зараз ми бачимо, що це дошки обмотані плівкою, і з них вже доволі успішно складають цю опалубочку маленьку. Ну, а я на цьому завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає в моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushin.info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!